слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Ніщо так не сприяє здоров'ю тіла і душі, як дух подяки і хвали. Це безперечний обов'язок протистояти меланхолії, неприємним думкам і відчуттям. Таким самим обов'язком є і молитва. Християни, які постійно висловлюють незадоволеність і, мабуть, вважають піднесений і радісний стан духу гріхом, не володіють справжньою релігією. Не перебуває у Христі той, хто постійно незадоволений усім, що його оточує, і вважає за краще дивитися на опале мертве листя, замість того, щоб збирати прекрасні живі квіти. Не перебуває в Господові той, хто не бачить краси у величних гірських вершинах, долинах, покритих живим зеленим килимом. Хто закрив свої почуття радісному голосу, що говорить з ним через природу. Голосу мелодійному і благозвучному для тих, хто чує його. Такі люди згущують навкруг себе морок і темряву, а могли б дозволити зійти в своїх серцях сонцю правди, що несе зцілення своїм промінням. Часто розум може бути затьмарений через біль. Спробуйте про неї не думати. Знайте, що Ісус любить вас. Він розуміє вашу неміч. Ви можете виконувати Його волю, просто заспокоївшись в Його руках. Наші думки і почуття одержують підтримку і міцніють, якщо ми висловлюємо їх. Це закон природи. Те, що слова виражають думки, так само вірно, як і те, що думки слідують за словами. Якби ми більше виражали свою віру, більше раділи благословенням, які ми, поза сумнівом, маємо, це велика милість і любов Божа, ми примножили б віру і радість. Якщо ми гідно оцінимо і зрозуміємо доброту і любов Бога, то душа отримає благословення, описати які не зможе жодна мова і осягнути які не зможе обмежений розум людини. Навіть на землі ми можемо мати постійну радість, подібно невичерпному джерелу, бо воно поповнюється потоками, що беруть свій початок від престолу Божого. У такому разі давайте так спрямовувати свої думки та слова, щоб вони підносили хвалу Богу за Його незрівняну любов, щоб вони були наповнені надією і перебували у світлі, що витікає від Голгофського Христа. Нам ніколи не слід забувати, що ми – діти Небесного Царя, сини і дочки Господа Саваота. Ми маємо перевагу знайти спокій у Господі. І нехай мир Божий панує у ваших серцях. І вдячними будьте, забуваючи про наші власні труднощі і біди, будемо вдячними Господу за можливість жити для слави імені Його. Нехай свіжі благословення кожного нового дня відновлюють хвалу в наших серцях за дари Його любові і турботи. Коли розплющуєте очі вранці, дякуйте Господові за те, що охороняв вас вночі. Дякуйте Йому за мир у вашому серці. Вранці, опівдні, увечері, хай подяка, як солодкий аромат, підноситься до небес. Коли хто-небудь питає, як ви себе почуваєте, не прагніть думати про що-небудь сумне і говорити про це, щоб викликати співчуття. Не говоріть про те, що вам бракує віри, про ваші печалі і страждання. Спокуснику приносить задоволення слухати такі слова. Коли ви говорите про погане і сумне, ви прославляєте його. Ми не повинні зосереджуватися на тому, яка велика сила сатани, якою він намагається підкорити нас. Часто ми віддаємося в його руки вже тим, що говоримо про його владу. Давайте натомість говорити про велику силу Божу, здатну об'єднати усі наші інтереси з його інтересами. Розказуйте про незрівняну силу Христа, говоріть про його славу. Усе небо зацікавлене у нашому спасінні. Ангели Божі тисячі тисяч і десятки тисяч раз по 10 тисяч послані служити тим, хто стане спадкоємцями спасіння. Вони бережуть нас від зла і розсіюють темні сили, які прагнуть погубити нас. Хіба немає у нас причини бути вдячними кожну мить, навіть тоді, коли на нашому шляху зустрічаються труднощі? Нехай хвала і подяка будуть виражені у співі.
Коли переживаємо спокусу, замість того, щоб говорити про свої почуття, давайте з вірою через пісню висловимо подяку Богові. Спів – це знаряддя, яке ми завжди можемо застосувати проти смутку і розчарування. Коли ми таким чином відкриємо серце сонячному світлу, що витікає від присутності Спасителя, ми матимемо здоров'я, і Його благословення спочиватиме на нас. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі, писав апостол Павло в посланні до Солонян. Це веління є запевненням в тому, що усе послужить нам на благо, навіть тоді, коли здається усе проти нас. Бог не велить нам дякувати за те, що може принести нам шкоди. Псалом 26 говорить: Господь – моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Однією з найскладніших перешкод на шляху хворого до одужання є зосередженість уваги на собі. Багато хворих вважають, що кожен повинен надавати їм допомогу і висловлювати співчуття, тоді як їм не можна зосереджувати увагу на собі, але думати і піклуватися про інших. Часто звершуються молитви за скорботних і збентежених душею, і це правильно. Нам необхідно молитися про те, щоб Бог пролив світло на наш розум, потішив сумне серце. Але Бог відповідає на молитви тим, хто став каналами, через які виливаються Його благословення. У той час, як ми пропонуємо молитися за цих скорботних, нам, у свою чергу, слід заохочувати їх допомогти тим, що знаходяться у ще більш тяжкому стані. Тьма розсіється у їхніх власних серцях, коли вони спробують допомогти іншим. Коли ми хочемо потішити інших тією ж утіхою, якою самі були потішені, це благословення повернеться до нас. П'ятдесят восьмий розділ Ісаїї – рецепт проти захворювань душі і тіла. Якщо бажаємо здоров'я та істинної радості життя, ми повинні на практиці застосовувати правила такого служіння, яке приймає Бог. І тоді побачимо благословення, які воно несе в собі. Добрі справи є подвійним благословенням, що однаковою мірою приносять користь як тому, хто дає, так і тому, хто приймає доброту. Усвідомлення правильності того, що ти робиш – одне з кращих ліків для хворого тіла і душі. Коли людина почуває себе щасливою від свідомості виконаного обов'язку і задоволена тим, що подарувала радість іншим, вона стає бадьорою, а її благотворний вплив розповсюджується на оточуючих. Де б не проходив Ісус, Він ніс із собою благословення для грішників. Чи були це митарі, як Захей та Матфій, або блудниці, або сліпий Вартимей, Ісус приносив розраду в їхнє життя. Радість, яку Він давав, не була якимось поверхневим, скороминущим відчуттям. Навпаки, Ісус приносив радість вічного життя, засновану на прощенні гріхів. У наші дні люди також часто живуть у важких умовах. Це матеріальні труднощі, проблеми зі здоров'ям, сімейні клопоти та безліч інших проблем. Люди можуть стати жертвами злочину або залишитися без роботи. Ми всі можемо назвати декілька своїх власних проблем. Але, незважаючи на труднощі, все-таки у нас залишається привід бути щасливими і радісними. Ісус прийшов врятувати нас від смерті. Ми – діти Божі через віру в Ісуса. Наш цар зробив для нас можливість царювати разом з ним на небесах, у його присутності, перед його престолом. Хіба це не привід для оптимізму? Хай хворі замість того, щоб постійно вимагати співчуття до себе, прагнуть поспівчувати іншим. Хай тягар вашої власної слабкості, скорботи і болю буде покладений на нашого Спасителя. Відкрийте своє серце для Його любові і поділіться нею з іншими. Пам'ятайте, що у кожного бувають важкі випробування, спокуси, яким нелегко протистояти. І ви якось можете полегшити ці тягарі. Висловіть подяку за благословення, які маєте. Покажіть, що ви високо цінуєте увагу, виявлену до вас. Хай серце буде сповненим дорогоцінними обітницями Божими,
щоб через вас вони стали утіхою та силою для інших. Хай стане нашою метою благословляти всіх навкруг себе. Якби ті, хто страждає від поганого здоров'я, забули б про себе в ім'я інших, якби вони виконували веління Господа служити тим, хто у більшій потребі, ніж вони самі, то усвідомили б істинність пророчої обітниці з книги пророка Ісаї, 58 розділ. Тоді світло твоє засяє, мов зірниця, загоїться твоя рана, а спасіння твоє буде йти попереду тебе. Коли я йшла стежиною земною, у темряві не бачила зірок, нікого поруч не було зі мною, і власних я лякалася думок, ішла самотня і не помічала, як небо прихилившись до землі, дивилося і мовчки співчувало безрадісні покинуті мені. І мрія сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. Голос надії. Божих вам благословень. Коли ж я спала на шляху